9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. До подій на сході країни. Окупанти застосували артилерію на Луганському напрямку. Вночі відкрили вогонь зі 122-го калібру по селищу Нижнє. По Кримському били з важких мінометів. На інших ділянках лінії розмежування обстрілювали із гранатометів та стрілецької зброї. Двох українських бійців поранено. Загалом за добу 24 ворожих обстріли. Сьогодні найманці атакували в районі Авдіївки. Минулося без втрат, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. На Луганщині фахівці розміновують території поблизу військових частин. Часу у саперів небагато, а роботи вистачає. Один із таких інженерних підрозділів супроводжувала наша знімальна група. Військові інженери готуються перевірити одну із ґрунтових доріг у Луганській області поблизу військової частини. Обабіч можуть залишатися старі міни, встановлені ще на початку війни. Крім того, можуть з'явитися нові, замасковані диверсантами. Це так звана інженерна розвідка місцевості. Спеціальні мобільні групи досліджують ландшафт на наявність мін, інших вибухонебезпечних засобів. Луганська область з цього приводу залишається ще досить небезпечною. Інженер фіксує сигнал і з досвіду знає, особливої небезпеки немає. Дозволяє нашому операторові знімати зблизька. 3-1 від елемент залізний, хвостовик від мінометки. Безпечне місце, третє, здійснити стягування кішку. Прийняв. Про всяк випадок знайдений хвостовик міни чіпляють спеціальною кішкою для перевірки на вибухонебезпечність. Шукати такі пекельні знахідки Юрію допомагає новітній німецький металошукач. Звук можемо виключати, ми чуємо, тут є вібрація. Mm-hmm. Тобто те саме, що, наприклад, з звуковими, тільки тут йде вібраційна система, яка просто те саме тобі на руку передає воно. Так хлопці працюють щодня у районах військових частин і лінії фронту. Це їхня зона відповідальності. Трохи вистачає роботи, дуже багато. В основному знімають. Багато є моменти, де ми не знаємо, де вони стоять, ці міни, які міни, ну і для чого вони призначені. Тобто небезпека висока. Бійців тішить, що основні райони міст Северодонецька, Лисичанська та Рубіжного під українським контролем уже звільнені від мінної загрози. За жовтень місяць групами розмінування було проведено інженерну розвідку приблизно 20 гектарів місцевості. Були небезпечні знахідки? Трапляються. Трапляються, ліквідовуються на місці. Ну, на даний час небезпеки вже немає. За 3 дні у хлопців професійне свято – День інженерних військ. Наразі сезон їхньої специфічної основної роботи добігає кінця з настанням холодів. Пальці втрачають чутливість, а це головна зброя саперів. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. Новини телеканал «Інтер» із Луганської області. Через випробування зенітних ракет у Херсонській області над Чорним морем закриють повітряний простір. Про це повідомив спікер командування повітряних сил ЗСУ Дмитро Струтинський. За його словами, офіційну дату проведення маневрів мають назвати сьогодні. Орієнтовно вони відбудуться з 1 по 4 листопада. Як наголосив Струтинський, повітряний простір буде закрито лише там, де відбуватимуться контрольно-льотні випробування. Ну і сьогодні до Києва прийде Ангела Меркель. Федеральна канцлерка Німеччини відвідає українську столицю на запрошення президента України Петра Порошенка. Під час спільної зустрічі політики говоритимуть передусім про зміцнення українсько-німецького партнерства, про дотримання мінських домовленостей та ситуацію на Донбасі. Далі за графіком перемовини з українським прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом та виступ в одному з київських вишів. У зв'язку з візитом Меркель у столиці частково обмежать рух транспорту центральними вулицями. Нагадаю, канцлерка відвідає Київ вдруге за останні 4 роки. Від сьогодні у Києві на 17 основних магістралях міста швидкість руху транспорту знову обмежать до 50 км за годину. Про це нагадав перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький. Йдеться про ті ділянки, на яких раніше дозволили їздити зі швидкістю 80 км за годину. Він пояснив, що таке рішення пов'язане з наближенням зимового періоду і погіршенням дорожніх умов. Дозвіл рухатися швидше відновлять із 1 квітня 2019-го. У Запоріжжі від сьогодні подорожчав проїзд у міському транспорті. На гривню у трамваях і тролейбусах, на 2 гривні у маршрутках. То скільки ж платитимуть за проїзд жителі міста? З'ясовували наші кореспонденти.
Запоріжці їздитимуть за новими тарифами. Замість 5 гривень у маршрутках доведеться платити 7. Пасажири невдоволені. Роботи немає і зарплату ніхто не піднімає. Ціни на все піднімаються. Здорожчає проїзд і в комунальному транспорті. У тролейбусах і трамваях з 3 до 4 гривень. У міських автобусах з 4 до 5. Перевізники запевняють, вимушені піднімати ціну. Мовляв, ледь зводять кінці з кінцями. Оборотные деньги, которые приносит автобус, это на данном этапе 65-70% это стоимость топлива, которое мы должны оплатить, это зарплата водителя, и это ремонт автобусов. А еще, скаржатся автоперевізники, бракує професійних кадрів. Сейчас водители, мы принимаем тех водителей, которых мы повыгоняли уже. Понимаете, те, что в черном списке были, что грубили, потому что нам хотя бы машина пошла. Они начинают диктовать, что нам такая надо зарплата, нам надо то, надо все. Та ці аргументи пасажирів не тішать. І навіть більше, люди не вірять транспортникам. Маршрутки повинні брати людей тільки на сидячі міста. А набивається там більше, і я думаю, що перевізнику достатньо грошей. Сервіс цих маршрутків жахливий. Якість цих сидінь, якість перевізок дуже погана. Водій часто густо палить в маршрутці. Я не кажу про його уніформу. Подорожчання проїзду навряд чи підвищить безпеку руху, сумніваються пасажири. Тільки за останній рік у місті трапились десятки аварій з маршрутками. Численні постраждалі. Тож у соцмережах уже закликають бойкотувати приватних перевізників і користуватись лише міським транспортом. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер. Запоріжжя. На Волинь повернулася учасниця ігор нескорених Майя Москвич. Лучанка тріумфально виступила на змаганнях у Сіднеї, здобула 2 золоті медалі у стрільбі з лука. Нескорена Майя – єдина жінка в національній збірній України. Як зустрічали земляки володарку золота, дивимося в нашому сюжеті. На зустрічі з земляками Майя Москвич прийшла у костюмі української збірної на іграх нескорених. З собою привезла 2 золота та синьо-жовтий стяг, який її супроводжував у Сіднеї. Дарую вам переможний прапор, який побував не тільки на моїх плечах, а на плечах багатьох тих, хто отримував золото, тому що він виявився найбільшим і найгарнішим. Чемпіонку волиняни зустрічали оплесками. Я вам надзвичайно вдячна всім за підтримку. Ви навіть не уявляєте, наскільки вона відчувалася. Мені хочеться вас всіх обняти і подякувати. Майя – єдина жінка в українській збірній. Вона представляла Україну у спортивній стрільбі з лука. Добровольцем понад 3 роки захищала Україну на Сході. Та у 2018-му зброю змінила на лук. На змаганнях такого рівня Майя Москвич була вперше. І одразу здобула 2 золота. Серед новачків та у командному заліку збірної. Я взяла лук реально в березні цього року, і я не знала, які в мене будуть суперники. Я все ще знала, що мені треба відпрацьовувати кожен постріл, щоб потім не жаліти. Землякам Майя зізналася, що перемогою завдячує молитвам та вірі у неї усіх своїх вболівальників. І на цих медалях написано «I am the captain of my soul, I am the master of my fate». Це означає, що я володар своєї долі, і я капітан мого духу. Це означає, що ми самі керуємо собою в подальшому житті. Надихає людей з обмеженими можливостями на віру в себе. І вона показує приклад, як треба боротися, як треба досягати своєї мети. Найближчим часом Майя мріє відпочити, а згодом знову приступити до тренувань. Стрільбу полишати жінка не збирається. Чемпіонка підписала синьо-жовтий переможний прапор. Він прикрашатиме музей слави Волині. Юлія Касян, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал Інтер. Луцьк. Із Яванського моря дістали перший бортовий самописець індонезійського «Боїнга», який зазнав аварію в понеділок. Його виявили на глибині 30 метрів серед уламків літака. За допомогою чорної скриньки рятувальники сподіваються з'ясувати, чому майже новий лайнер упав у море за 13 хвилин після злету. Нагадаю, на його облавку було 189 людей. Не вижив ніхто.
Мільйони жителів мексиканської столиці залишилися без води. У місті ремонтують основні системи водопостачання. Роботи триватимуть щонайменше 4 дні. У цей час води не вистачатиме половині населення Мехіко, приблизно 4 мільйонам людей, а також 3 мільйонам жителів передмістя. До шкіл, лікарень і деяких житлових будинків підвозять цистерни. Влада просить людей економити воду, не прати і не приймати ванну. Якби водопостачання не припинили зараз через ремонтні роботи, то наступних 2 місяці Мехіко би страждало від нестачі води. Це було важливо зробити для системи водопостачання. Важливо попередити людей, щоб вони не використали всю воду одразу. У ці дні їм потрібно її економити, і це буде непросто. Новий караван із 2000 мігрантів вирушив у пошуках кращого життя до США. Ця група, яка попередня сформувалася у столиці Сальвадору, 300 біженців вийшли звідти в неділю. До США караван пускати не збираються. Президент країни Дональд Трамп назвав мігрантів небезпечними і попередив, щоб протидіяти їм, готовий вивезти на кордон 15 тисяч військових. Через караван ми виведемо наших військових. У нас є приблизно 5-8 тисяч людей, але ми збільшимо кількість військових із 10 до 15 тисяч на прикордонному патрулюванні та у прикордонно-митній службі. Ніхто не зайде. Ми не дозволимо нікому зайти. Столицю Пакистану охопили масові протести. Прихильники ультрарелігійної партії невдоволені рішенням Верховного суду звільнити християнку, яка нібито ображала засновника ісламу, пророка Магомета. Принаймні у цьому 53-річну Асію Бібі звинувачували деякі односельці. Її затримали ще 2009-го і засудили до страти через богохульство. Але напередодні верховні судді скасували попередній вирок. Довести провину жінки не вдалося. Справа привернула увагу правозахисників у багатьох країнах світу, а радикально налаштовані мусульмани досі наполягають на страті Асії. Це найтемніший день в історії Пакистану. Сьогоднішня ухвала буде записана темними літерами серед усіх судових рішень. Верховний суд виправдав винну, яку засудили у першій інстанції. Македонія та Греція відновлюють пряме авіасполучення після більш як 10-річної перерви. Про це повідомляє агентство Associated Press. Між Скоп'є та Афінами був повітряний зв'язок у 2003-2007 роках. Його перервали після того, як колишній консервативний уряд Македонії назвав аеропорт Скоп'є на честь полководця Олександра Македонського, чим розгнівав Афіни. Чинний уряд Балканської країни в лютому змінив назву литовища, а пізніше підписав угоду про зміну назви і країни, яка багато років була предметом суперечки між державами. Афіни, своєю чергою, пообіцяли припинити блокаду вступу Скоп'є до ЄС і НАТО. У Португалії заборонили використовувати диких звірів у циркових шоу. Відповідне рішення ухвалив парламент. Обмеження стосується понад 1000 тварин, серед них леви, тигри, слони, верблюди, зебри. До 2024 року власники цирків мають записати своїх диких тварин до урядового реєстру. Потім колишніх циркових артистів прилаштують у спеціальні притулки. На Чернігівщині взялися відновлювати популяцію тварин, які історично проживали на території України. Хочуть повернути екосистему, якою вона була ще 1000 років тому, до втручання людини. Яким чином, дізнавалася Магда Кривов'яз. Лісовий кіт занесений до Червоної книги України. Він майже повністю зник з нашої території. Усе, кажуть спеціалісти, через втручання людини у природу, вирубування лісів та урбанізацію. Наразі зустріти таких котиків можна у Карпатах та на Поліссі. А ось типових котів взагалі не залишилось на території нашої країни. Основою їхнього раціону є гризуни. Активне використання пестицидів при обробці полів вбивають гризунів, відповідно, в тварин немає харчової бази. У цьому парку природи взялися відновити популяцію усіх видів котячих, які колись жили на території нашої країни, тож привезли звідусіль 4 лісових котів та 3 рисей. Усі вони народилися і виросли у неволі, тож повернутися до дикої природи навряд чи зможуть. Однак мета фахівців парку – зробити так, аби їхні нащадки змогли. Якщо ми будемо правильно вести селекційну роботу, їхні наступні покоління можна буде випускати в дику природу, тим самим відновлювати екосистему нашої планети, нашої України. У цьому парку планують відновити і популяцію сайгака. Це такий підвид антилопи. Поки що тут одна самичка, однак зовсім скоро у неї має з'явитися компанія. Вони були винищені майже повністю в 19-20 столітті. Ми плануємо, що в нас ще приїдуть саме з Асканії нові ще декілька тваринок, і вони потраплять в заповідну територію. Сайгаки живуть
групами, в них на одного самця може бути до 50 самок. Парк умовно ділиться на дві частини. На одній живуть чи не адаптовані тварини, що народилися у неволі, а на другій – заповідні, які вже готові до життя в диких умовах. Основна ж мета парку – відновити екосистему, яка була тут ще тисячу років тому, до активного втручання людини. Ми плануємо привезти в Україну туроподібних тварин і далі вже зубрів плануємо. Коли, власне, будуть всі великі копитні тварини, вони дадуть поштовх для появи нових, тому що це і пташки з'являться, це з'являться малі хижаки, які полюють на пташок, це з'являться великі хижаки, які полюють на малих хижаків, і, власне, от екосистема буде більш повноцінною. Організатори не лише відновлюють рідкісні види тварин, а й дбають про їх збереження, тож влаштовують лекторії для дітлахів, привчають берегти та цінувати природу і не повторювати помилок своїх предків. Магда Кривяс, Вадим Ревун, новини, телеканал Інтер. Ніж, коли відчиняється пекельна брама і уся нечисть виходить із потойвіччя. Усе це про Геловін, який припав на сьогодні. Напередодні свята неби, як зростає популярність усіляких відьомських крамничок, одна з них у середмісті Нью-Йорка, успішно працює вже 36 років. У чому її секрет, знає Аліса Орлова. Тільки біла магія і жодних чорних обрядів. У цьому й полягає секрет успіху найстарішої у Нью-Йорку відьомської крамнички. Уже понад 36 років, з 1982-го, тут продають усе необхідне для чаклунства. Різьблені свічки, книги із заклинаннями, трави для цілющого зілля, олійки, настоянки та інші магічні атрибути. Власниця лавки, 45-річна Стейсі Реп, упевнена, її бізнес процвітає завдяки тому, що вона не вдається до чорної магії. Ми заохочуємо людей тільки до білої, доброї магії. Чари, які допомагають людям, а не навпаки. Ми не практикуємо жодних чорних обрядів, не проклинаємо людей, не маніпулюємо заклинаннями. Деякі клієнти не в захваті від таких правил, утім, вони незмінні, винятків немає. Жовтень, безсумнівно, найплідніший місяць для відьомської крамниці. Перед Днем усіх святих попит на товари у чаклунській лавці зростає у кілька разів. Перед Геловіном люди бажають долучитися до потойбіччя. За стародавнім землеробським календарем День усіх святих – це своєрідний Новий рік. Адже кінець жовтня – це завершення сезону збирання врожаю та початок холодної зими. Тож, зазвичай, у цей період люди звільняли свою оселю від усього зайвого. Так само очищали свої думки та душі. Прощалися з усіма близькими, хто пішов протягом року. Відтак, нерідко вдавалися до спеціальних обрядів. Певно, відтоді це свято набуло такого магічного значення. Пані Реп упевнена, запорука будь-якої магії – це позитивне налаштування та віра в успіх обряду. Без цього очікуваного не домогтися. Ну і, звичайно, добрі наміри. Адже усе заподіяне зло повернеться до людини бумерангом. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Майкл Джексон очолив рейтинг найбагатших зірок, яких уже немає серед живих, за версією журналу Forbes. Торік на творчій спадщині Джексона зуміли заробити 400 мільйонів доларів. Найбільше доходів приніс продаж його частки в одній зі звукозаписувальних компаній. Другу позицію у цьому ж списку посів король рок-н-ролу Елвіс Преслі. Як розвиватимуться події вже у півдні, розкаже Ольга Торнер. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.